Попри складні часи, винахідників на Прикарпатті стає більше. Напередодні Міжнародного дня інтелектуальної власності вони підводять підсумки за попередній рік та складають плани на майбутнє. Адже прагнуть зробити свій внесок у стратегію розвитку регіону. Ми повинні адаптувати науково-технічний пошук саме на вирішенні місцевих проблем. Наблизити винахідника до промисловця в нафтогазовій промисловості, в механіці, в фізиці, в нанотехнологіях, в харчовій промисловості. Не бракує серед винахідників і юних кмітливців, як от Володимир, котрий вигадав спеціальний пристрій для туриста. Згідно задуму, він дозволить мандрівнику зарядити телефон чи навіть освітлювати намет, використовуючи енергію сонця, вітру та води. В сонячну погоду, звичайно, ефективно буде сонячна батарея. Він собі поставив і все, або причепив на сумку і пішов. В вітряну погоду поставив вітрячок, або якийсь побачив потічок, щоб воно крутило там і заряджало. Та енергія буде накопичуватись в акумуляторах і зможе використати по своїй потребі. А ось проблеми у винахідників залишаються традиційні. Бракує підтримки з боку держави. Вчені наголошують, економічний прорив в Україні не відбудеться, доки для впровадження прогресивних рішень не знайдуться необхідні кошти.